Брейн Ринг у пам'ять про воїнів. Світлана – дружина загиблого героя Івана Ільківа. Розповідає, чоловіка втратила торік, 11 травня, у місті Сєвєродонецьк Луганської області. Він поліг, виконуючи бойове завдання. Він казав, станеться ЧП. Вони мали відпочивати після завдання, але сталося ось це якраз ЧП, і їх викликали на підкріплення. Тобто від обіду до ранку в них були бої, вони відступали, перегруповувалися, знову наступали. І коли вже стояли, очікували на машину, яка мала їх забрати з місця, тоді на них вийшла диверсійно-розвідувальна група москалів. Для проведення брейн-рингу Світлана підготувала повну біографію чоловіка, а сама пам'ятає його таким. Він був впертим, він був наполегливим, він був справедливим. Тобто те, що він вирішив, так буде. Тобто, хочете ви цього, не хочете, я так вирішив, так буде. Він був дуже добрим, він дуже любив свою донечку Алінку. Він просто з нею весь час проводив вільний, тому що він працював раніше на роботі сутку через дві, і ті два дня, які він був вдома, він проводив з нею. У брейн-рингу взяли участь 6 команд. Юліана Чобанюк представляє команду бандерівці. Каже, щоб підготуватись, шукали інформацію про героїв усюди. Ми шукали інформацію на сайті коледжу, на сторінці в Фейсбуці, в коледжі, також в Гуглі, в Вікіпедіях різних дивились, на соцмережах різних шукали сторінки. Не знаємо, чого очікувати. Питання були про життя 16 героїв, які загинули на війні з початку 2014 року. Усі вони – випускники коледжу фізичного виховання. Кажуть, що час лікує рани. Брехня. Напевно, людина здатна звикати до болю. Ми думаємо, що час полікує, та не полікує. А такі заходи, як ми зараз проводимо, ми якраз хочемо увіквічити їхню пам'ять. Ми хочемо, щоб студенти знали, що це майже їхні ровесники, які пішли захищати нас з вами. І ми повинні про них пам'ятати. І повинні пам'ятати кожен день і молити за них. Начальник відділу Міністерства у справах ветеранів в області каже, такі брейн-ринги відбуваються з 2016 року. На них запрошують і рідних загиблих героїв, щоб вони знали, воїнів пам'ятають і шанують. Серед дітей повинно бути розуміння, що це були звичайні прості люди, що це не були якісь незнані які герої, але що це були люди, які в мирному житті працювали, жили, але коли настав цей час, що треба піти захищати, вони пішли і захистили нас. В тому числі це важливо, бо коли ми у 2014-2015 році зустрічалися з учасниками на тоді антитерористичної операції, з ними вели цю розмову, так само діти 15-16 років були, слухали. І тоді їм, напевно, що здавалося, і нам ще здавалося, що війна швидко закінчиться, і, звичайно, що їх це не стосується. Але, на жаль, як показала сьогодні практика, ті діти, які слухали про тих героїв, сьогодні, маючи вже 23-24 роки, більшість із них, в тому числі, зараз на фронті. Організатори кажуть, діти повинні жити і вчитись у мирній країні, але не забувати, яку ціну заплатили ті, хто став на захист нашої держави. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».